86-й псалом. Псалом синів Кореєвих. Пісня про Єрусалим, що є прообраз Єрусалима Небесного. Основи його на горах святих. Любить Господь врата Сіону більше за поселення Якова. Преславне говорять про тебе місто Боже. Згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там. І про Сіон скажуть, і цей, і той чоловік народився у ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише у переписі народів, ось такий народився там. Бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться.